Олег Кравець, керівник штабу опору затопленню Буцького гарду, разом з однодумцями прийшов до обласної державної адміністрації, аби зустрітися з очільником області Олександром Стадніком. Чоловік говорить, розбудова Ташлицької гідроакумулюючої електростанції на Південному Бузі та підняття рівня води в Олександрівському водосховищі загрожує затопленням частини національного природного парку Буцький гард та острову Гардовий. А це призведе до екологічної катастрофи та втрати культурно-історичного пласту. У нас дуже конкретна вимога, це нам необхідна конкретна заява від голови облдержадміністрації, його бачення цієї проблеми, чи він підтримує людей і Миколаїв, чи він підтримує НАК «Енергоатом». Підписання головою обласної держадміністрації Олександром Стадніком розпорядження про розподіл грошей, які передбачені проектом розбудови Ташлицької гідроакумулюючої електростанції, є незаконним. Ніде не оприлюднювалося, що даний проект не проходив відповідних перевірок, розповідає заступниця голови Національного екологічного центру України Миколаївської філії Інна Тимченко. Це не може вирішуватися на рівні області. А виходить, що підписується документ, який говорить про те, що наче як цей проєкт вже є дійсністю, що він буде в будь-якому разі реалізований. Зараз рівень води у Олександрівському водосховищі сягає позначки 16 метрів. Ташлицька ГАЕС працює на 3 гідроагрегатах. Якщо добудувати ще 3, то рівень води треба буде підняти до 20 метрів 70 сантиметрів, а це затопить майже 20 гектарів площі Національного природного парку Буцький гард, розповідає заступник голови Національного екологічного центру України Олег Деркач. Це міняє ситуацію категорично. Чому? Тому що, а чи витримає гребля, коли будуть, наприклад, катастрофічні повені, а чи витримає гребля, коли будуть землетруси, а у нас по шкалі Ріхтера там семибальна зона. Ми знищуємо і культурну пам'ятку, ми знищуємо частину національного природного парку, ми знищуємо природну спадщину європейську. І тоді до чого ми докотилися вже? Заради якихось там технічних цілей, технологічних цілей атомної станції ми можемо викреслити свою там історію, культуру. Питання такого рівня вирішують виключно вищі інстанції України. Але спрогнозувати, яке рішення винесуть, ніхто не може, говорить телефоном виконуючий обов'язки директора Національного природного парку Буцький гард Владислав Артамонов. У нас були випадки, коли два профільних міністерства, Міністерство охорони довкілля і Міністерство культури, вони були проти підняття рівня. 2005-2006 році, але Кабінет міністрів прийняв рішення піднімати рівень. Тоді був піднятий рівень до 16 метрів, і, власне, гардовий поріг був затоплений в основній його частині. Ну і острів Гардовий так само. Він був підтоплений зараз, якщо на поверхні приблизно п'ята частина від того острову, це хорошо. На Южноукраїнській атомній електростанції, які підпорядковуються Ташлицька ГАЕС, говорять, ніяких робіт по підтопленню або добудові не виконують. Все відбувається в рамках законів України. Кожного разу перед початком чергових виборів парламентських, президентських, місцевих, громадськість активно використовує це питання в цілях отримання собі якихось балів під час цих виборів. Чому я так кажу? Тому що на даний момент не планується підняття рівня води в Олександрівському водосховищі. Нас звинувачують в тому, що ми затоплюємо, розумієте, затоплюємо острів і затоплюємо територію, яка охороняється законодавством, яка входить до складу Національного природного парку. Ми не можемо підняти рівень води, поки не отримаємо відповідний дозвіл. Ми не можемо самовільно це зробити. Очільника області Олександра Стадніка на робочому місці ініціативна група не застала. Людей прийняв заступник голови обласної держадміністрації Миколаївської області Олександр Трайтлі. Хочу запевнити вас в одному, що голова обласної державної адміністрації і будь-який працівник в першу чергу буде стояти на стороні закону. Тобто на боці закону. Ми не стоїмо на стороні якихось інтересів, ми стоїмо на стороні виключно букви закону. І голова адміністрації займає в цьому питанні принципову позицію. Друге, хочу зазначити, що наразі адміністрація
і особисто голова дуже зацікавлений в тому, щоб розвинути, максимально розвинути на Миколаївщині туристичні і рекреаційні кластери, ви це знаєте, так? У нас є проєкт наших туристичних магнітів, і в тому числі і Буський гард є одним із цих магнітів, тому я думаю, що будь-які рішення, які завдадуть шкоди розвитку туризму, не пройдуть. Ольга Руда, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.